أصحاب السعادة، السيدات السفيرات، السادة السفراء، السادة المديرون العامون، السادة ملحق الدفاع، سيداتي سادتي الضيوف الكرام، أشكركم على تلبيتكم الدعوة للحضور في هذا الحفل للذكرى 60 لاندلاع الثورة الجزائرية المجيدة. Вельмишановні екселенції, шановні керівники, шановні аташе оборони, шановні пані і панове, мої дорогі гості, дякую вам за вашу присутність на нашому прийомі на честь 60-ї річниці початку славної Алжирської революції. تدخر جهدا في هذا الصدد. وبعد أن انتصرت الجزائر عن العدوان الإرهابي داخل ترابها في التسعينات، ها هي اليوم تواجه بقوة نفس العدوان على حدودها، آملة أن تهدأ الأوضاع عند الشعبين الشقيقين الليبي والمالي في ظل حسن الجوار والاستقرار حولها. Алжир підтримує всі дії заради миру у всьому світі, і алжирська дипломатія задля цього не шкодує жодних зусиль. Після перемоги над тероризмом на своїй території, Алжир змушений сьогодні рішуче протистояти цьому ж агресорові на своїх кордонах. Він бажає відновлення миру у братських народів Лівії і Малі в контексті добросусідства та стабільності з прикордонними державами. Фельджазаїр, біхібратіга фігаден межаль, أقدر أحسن التقدير الجهود الجبارة التي تبذلها الحكومة الأوكرانية للوصول إلى السلم والأمن والاستقرار، وبالتالي تتمنى لها كل النجاح في دفع عجلة التنمية لصالح وطنها ومواطنيها. Алжир, маючи значний досвід у цій сфері, з повагою відзначає значні зусилля уряду України, направлені на досягнення завдань з підтримання миру, безпеки та стабільності, і бажає йому успіхів у реалізації його планів на благо України та українського народу. على الصعيد الثنائي يسجل بارتياح مبادرات جديدة يقوم بها الطرفان لتوطيد العلاقات الاقتصادية، وذلك بتفعيل ديناميكية التعاون لتصل إلى مستوى العلاقات السياسية المتميزة والمسجلة منذ أكثر من 20 سنة. На двосторонньому рівні ми з задоволенням відмічаємо нові ініціативи, започатковані обома сторонами задля зміцнення економічних відносин, що надають новий імпульс співробітництву для досягнення визначного рівня політичних відносин, що відмічаються за останні 20 років. ولا يفوتني أن أطلب منكم دقيقة صمت ترحم على روح كل شهيد استشهد من أجل استقلال وطني. Прошу вас шанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх мучеників, що полягли за незалежність своєї країни. وإذ أشكركم مجددا على مشاطرتنا احتفالنا بعيد الستين ثورتنا المسلحة، أرجو أن ينال رضاكم عرض الصور المتواضع الذي نقترح عليكم، والذي يهدف إلى إبراز اللباس التقليدي للمرأة الجزائرية التي حملت السلاح من أجل استقلال وطنها. Ще раз дякуючи вам за згоду розділити з нами святкування 60-ї річниці нашої Збройної революції, висловлюю щире сподівання, що представлена тут скромна виставка на тему традиційного одягу алжирських жінок, які теж взяли в руки зброю, аби захистити свою країну, отримає ваше схвалення. Дякую. Дякую. Спасибо. Дякую.